Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас понеділок, 23 січня 2023 року, а в Україні вже 334-й день великої повномасштабної війни, яку російський окупант приніс на нашу мирну землю. Знову, впродовж вчорашньої доби, цієї ночі, здригалася українська земля під російськими бомбами і ракетами. Гинули люди. Багато болю і крові. Знову нові зруйновані міста і села. Найбільш активні бойові дії йдуть на Донеччині і Луганщині. Ми щодня молимося за Збройні сили України, за дівчат і хлопців, які мужньо стримують атаки ворогів довкола міст Бахмут, Соледар і Авдіївка. Вчора ворог обстріляв з різного типу зброї, зокрема із артилерії, нашу багатостраждальну Харківщину. Знову є загиблі і поранені. Упродовж цієї ночі дуже активний обстріл пережила наша Нікопольщина на Дніпропетровщині. Ворог обстрілював житлові сектори різного роду зброєю, зокрема ураганами і градами. Ми вже знаємо, що, зокрема, в місті Нікополь люди вночі бояться ночувати вдома у своїх домівках. Хто має свої авто, виїжджають в поле серед зими, в степу, рятуються, ночуючи у своїх автівках. Так само здригалося наше Запоріжжя. Запорізька область пережила знову масований ракетний удар, який знищив чергові елементи критичної інфраструктури цієї області. Ми отримуємо щоразу тривожніші новини з окупованих територій. Продовжуються спроби окупантів робити насильну мобілізацію серед місцевого населення, зокрема серед тих, які спокусилися на отримання російського громадянства. Загострюється гуманітарна криза. Так виглядає, що ворог все робить для того, щоб люди покидали свої домівки, щоб витіснити українське населення з окупованих ними територій, зокрема на лівобережній Херсонщині, на Запоріжжі. Критично є із медичним забезпеченням на тих територіях. Вчора теж ми отримали таку вістку, що росіяни просто розграбували центральну міську лікарню міста Скадовськ. Просто розбомбили і вивезли всю медичну техніку, обладнання, прилади. І, властиво, велике місто лишилося без жодних можливостей отримати будь-яку медичну опіку. Але незважаючи на ті трагедії, на ті болі, на ті страждання, Україна жива. І ми сьогодні дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що дарує нам життя, за те, що ми можемо далі жити і служити Господу Богу і своєму рідному народові. Тому сьогодні хочемо вкотре сказати на цілий світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми, християни, намагаємося справді усвідомити, навчитися, як нам жити по-християнськи, як бути християнами під час війни. Ми перебуваємо літургійно в часі посвяття, Богоявління Господнього. Ми роздумуємо над змістом дару нашого хрещення. Ми намагаємося розуміти, що наше божественне усиновлення, таїнство хрещення і миропомазання з одного боку є даром Божим, а з іншого боку є нашим життєвим завданням і покликанням. В останніх днях мені доводилося багато спілкуватися з нашими волонтерами. І ось одна із відомих волонтерок сказала таку фразу, яка для мене прозвучала як іспідь християнської віри під час війни. Вона ствердила, що під час війни вірити
означає вижити. Той, хто вірить в Бога, він має надію. Надію не на людські сили і можливості, а надію на надприродню силу Божу, яка проявляється навіть в нашому безсиллі, в нашій немочі. І тому вірити в Бога означає бути здатним вижити в тих критичних умовах війни. І тому ми, християни, маємо особливе покликання ділитися своєю вірою в Бога з іншими. Це є особлива місія християнина. Не тільки дар від Бога отримати, дар віри, дар хрещення, дар надії, але цим даром ділитися з іншими. Це є та місійність Христової Церкви, яка сьогодні під час війни набирає особливо життєво необхідного значення і покликання. Свого часу святий Папа Іван Павло ІІ сказав, що коли якась церква не є місійною, тоді вона не є церквою. Отож, ми, християни, не можемо приховати Божий дар, який ми отримали. Ми не можемо лише для себе ті Божі дари привласнити. Чим більше ми ними ділимося з іншими, тим більше нас Господь Бог обдаровує. І ми ділимося секретом виживання і стійкості з тими, хто, можливо, сьогодні є заламаний, кому опустилися руки, хто починає втрачати надію, починає змучуватися, починає губитися в таких драматичних обставинах. Тому ділімося нашою вірою. Нехай наше таїнство хрещення і миропомазання стане нашим життєвим завданням. Як ми справді поможемо багатьом безнадійним знайти надію, багатьом зневіреним віднайти віру, віру в Бога і в Його могутню силу, яка нам помагає, таким чином ми, як християни, внесемо свій вклад в перемогу України. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наш багатостраждальний народ. Дякуємо за дар християнської віри, який ми отримали у нашому хрещенні. Дар віри батьків, який ми отримали ще у хрещенні рівноапостольного князя Володимира. Дозволь нам наповну жити тим даром, у ньому зростати, ним перемагати. Боже, поблагослови наш багатостраждальний народ і нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився, славімо Його!